Тест на президента. Відтепер визначитись із кандидатурою майбутнього очільника країни допоможе інтерактивний сервіс. Група аналітиків громадської організації «Центр.UA» розробила сайт, на якому можна, так би мовити, підібрати найбільш гідного кандидата в президенти України. Таким чином, стверджує регіональний представник ГЕО Андрій Фендик, людям не доведеться тратити години на вичитування політичних програм. Ми маємо багато кандидатів, є багато нероз'яснень, програми кандидатів в президенти досить об'ємні. Для прикладу, ми досліджували, щоб прочитати одну з найменших програм кандидатів, потрібно витратити 3 години безперервного читання. Це є понад 112 тисяч знаків. Так? Тобто людина не може, в принципі, об'єктивно розібратися, що для цього є. Тому десь виникла ідея, ну, як спростити людям завдання. Так? Тобто яким чином виконати домашнє завдання для людей. У списку запропоновано топ-10 кандидатів. Їх відбирали за результатами декількох незалежних соціологічних опитувань. Тобто це ті, що дійсно можуть претендувати на крісло гаранта Конституції. На сайті можна ознайомитись з їхньою короткою біографією та політичною програмою. Цей ресурс, стверджує Андрій Фендик, є доступним та абсолютно безкоштовним. Його можна знайти на сайті «Української правди» в розділі «Вибори 2019». Сайт складається з кількох блоків. Перший блок – це є кандидати в президенти, другий блок – це ті функції, котрі вони представляють, котрі належать до президента або на які він може впливати, а третій – це тест. Взяли з їхньої програми вирізки, ті, що стосуються повноважень президента або те, на що він може впливати. І ті завдання записали, що прописані для кожного кандидата. Відповідно, людина, обираючи собі різні можливості, система підбирає найбільш оптимального кандидата для того учасника тесту. У громадській організації вже роздумують над адаптацією їхнього дітища до парламентських виборів, які відбудуться восени цього року. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.